На Закарпатті затримали подружжя, яке підозрюють у гвалтуванні 12-річної дочки. Надвірна споруда горіла в селі Ільниця Іршавської громади. Рятувальники гасили пожежу годину. Трьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. А в пункті пропуску Тисача на кордоні з Угорщиною прикордонники затримали українку, що перебувала у розшуку. Майже 700 пачок сигарет знайшли закарпатські митники в колесах легкового автомобіля на митному посту Дяковище на кордоні з Румунією. Державні нагороди, якими посмертно відзначили закарпатських воїнів, вручив 30 березня голова Закарпатської ОВА Віктор Микита родинам загиблих захисників. Відзнаку Ради національної безпеки і оборони України 2 ступеня вручили бойовій медикині Світлані Акопян. 210-кілометровий марафон, під час якого збирають гроші на дрони для військових, фінішував в Ужгороді. Наразі волонтери зібрали більше 120 тисяч гривень зі 150 необхідних. Триватиме збір грошей до суботи, 1 квітня. На Закарпатті 29 березня затримали подружжя, яке підозрюють у тому, що вони неодноразово гвалтували 12-річну дочку і знімали це на відео. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив журналіст Віталій Глагола. Інформацію про затримання підозрюваних у зґвалтуванні малолітньої дитини Суспільному підтвердила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. 29 березня поліцейські одного з районних відділів поліції Закарпаття отримали інформацію від місцевої жительки про те, що до її односельчанки переїхало жити двоє внучок віком 9 та 12 років. За словами жінки, ймовірною причиною цього могло стати вчинення домашнього насильства з боку їхнього вітчима. Працівники поліції розпочали перевірку отриманої інформації і поспілкувалися з старшою 12-річною дівчинкою. Під час розмови з поліцейськими дитина зізналася, що вітчим неодноразово скоював відносно неї насильницькі дії, а саме зґвалтування дитини. Місцеві правоохоронці одразу розшукали 32-річного вітчима дітей, також до відділу доставили його дружину, тобто матір дівчат. На місце виїхали співробітники головного управління Нацполіції і вже в ході проведення першочергових слідчих дій покази малолітньої дитини підтвердилися. 32-річний зловмисник вступав зі старшою пачеркою в статей відносин. Окрім цього, вдалося встановити, що до вчинення злочинів сексуального характеру відносно цієї дівчинки причетна і її рідна мати, оскільки у мобільному телефоні одного з фігурантів поліцейські виявили відзняті відео порнографічного характеру за участі обох дорослих та потерпілої дитини. Того ж дня поліцейські затримали чоловіка та жінку у порядку статті 208 і їх помістили до ізолятора тимчасового тримання, де вони перебувають і наразі. Щодо родини, то на обліках у соціальних службах вони не перебували. Дівчинка раніше не ділилася інформацією про сексуальне насильство ні з рідною, ні з друзями. І загалом подружжя виховувало 3 дітей. І всі 3 дівчаток, наймолодша дитина, є їхньою спільною. 12-річній потерпілій наразі надається вся необхідна допомога. У справі відкрито 4 кримінальні провадження. Це мова йде саме про зґвалтування неповнолітньої дівчинки, про сексуальне насильство, також про створення і розповсюдження дитячої порнографії і за фактом домашнього насильства. Затриманим вже повідомлено про підозру у вчиненні вказаних злочинів, і слідчі вже звернулися до суду з клопотанням про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді безальтернативного тримання під вартою. За скоєне, відповідно до санкцій інкримінованих статей, зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Надвірна споруда горіла в селі Ільниця Іршавської громади минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС у Закарпатській області. Там написали, що про загорання повідомили сусіди. Рятувальники гасили пожежу годину. За цей час вогонь знищив крівлю на площі 20 квадратних метрів та 15 квадратних метрів перекриття. Травмованих та загиблих немає. 3 чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, 2 чоловіків намагалися незаконно перетнути держкордон. 3-й допомагав їм у цьому. Вчора оперативники Чопського загону затримали місцевого жителя Закарпаття, який заробляв на незаконному переправленні чоловіків призовного віку через державний кордон. Заходи проводили спільною міжвідомчою групою, до складу якої, окрім прикордонників, входили співробітники слідчого відділу розслідувань особливо тяжких злочинів і міграційної поліції ГУНП за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. В рамках судового кримінального провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон,
поїхав вогонь, затримали фігуранта під час безпосереднього переправлення ним двох громадян України. Очевидь дістався у прикордоння таксі іншим автомобілем у визначеному ним місці. Приїхали його клієнти. Він допоміг їм подолати загорожування паркану та вказав, куди йти далі. Переправника затримали під час безпосереднього переправлення чоловіків, і в ході слідчих дій у нього вилучили мобільний телефон та отримані грошові кошти. За свої послуги він взяв з чоловіків всього 6 000 доларів США. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання в Гуантанамо Закарпатській області. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії. Олена Трачук також розповіла, що минулої доби у пункті пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, прикордонники затримали громадянку України, яка перебувала у розшуку. Учора в пункті пропуску Тиса прикордонники Чепського загону виявили громадянку України, яка перебувала в розшуку за підозрою у скоєнні злочинів, пов'язаних з підробленням службових документів і привласненням чи розтратою чужого майна. 35-річну закарпатку затримали під час в'їзду в Україну. У ході перевірки документів пасажирів рейсового автобуса, що прибував з Будапешта, було зафіксовано спрацювання відомчої бази даних. Правоохоронці встановили, що жінка розшукують за підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частини першою статті 366 Кримінального кодексу, тобто службове підроблення, та частин другої і третьої статті 191 того ж кодексу, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. По завершенні першочергових заходів затримали, передали відповідним правоохоронним органам. Майже 700 пачок сигарет знайшли закарпатські митники в колесах легкового автомобіля на митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією. Про це Суспільному повідомила речниця закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, сталося це вночі 30 березня. Водій свідомо припаркував свій транспортний засіб Mercedes-Benz Sprinter у зелений коридор, демонструючи прочесні наміри перетнути кордон. Під час усного опитування закарпатець впевнено запевняв інспекторів, що нічого прихованого не переміщує. Однак, під час огляду автомобіля увагу митників привернули 4 колеса, які знаходилися у багажному відсіку. З'ясувалося, що в них заздалегідь були приховані тютюнові вироби, акуратно обгорнуті в поліетиленові пакети. Аби їх дістати, митникам довелось ножем розрізати гумові покришки усіх 4 коліс. Загалом було виявлено майже 700 пачок сигарет з фільтром без вітчизняного акцизу різних торгових марок. Коли закарпатець побачив, що встряв у халепу, то почав перекладати вину на одного знайомого, який нібито попросив його перевезти ці колеса в Чехію. Як доказ, показав, що гумові покришки не з комплектації даної іномарки. Таким чином порушник сподівався, що уникне адмінвідповідальності. Але зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, тож відносно громадянина України задокументовано протокол. Санкції даного порушення передбачають накладення штрафу у розмірі 100% вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією. Наразі виявлені майже 700 пачок сигарет та колеса вилучено. Справу скерують до суду. Державні нагороди, якими посмертно відзначили закарпатських воїнів, вручив 30 березня голова Закарпатської ОВА Віктор Микита родинам загиблих захисників. Про це Микита повідомив у своєму телеграм-каналі. Він написав, що двома орденами за мужність 3-го та 2-го ступенів нагородили посмертно Дениса Кофіля, старшого стрільця 2-го десанту штурмового відділення. Орденом за мужність 2-го ступеня нагородили посмертно Руслана Ференці, старшого стрільця 4-го десанту штурмового відділення. Орденом за мужність 3-го ступеня нагородили посмертно Сергія Далекорея, стрільця помічника гранатометника гірсько-штурмового відділення та Сергія Чернікова, головного сержанта, командира кулеметного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти. Медаллю за військову службу Україні нагородили посмертно Євгенія Красовського, стрільця-санітара-навідника гірсько-штурмового відділення. Дружині загиблого героя Олександра Літераті, командира бойової машини, майстра-сержанта, передали медаль 15 років сумлінної служби від Міністерства оборони України. Відзнаку Ради національної безпеки і оборони України 2-го ступеня передали бойовій медикині Світлані Акопян. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник голови військової адміністрації Мирослав Білецький. За його словами, жінка нещодавно повернулася з зони бойових дій. Білецький також написав, цитую: «Медсестру загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Мукачево Акопян Світлану нагородили медаллю за вагомий особистий внесок у справу гарантування національної безпеки і оборони України, зразкове виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану та високий професіоналізм». Кінець цитати.
12:40 до Ужгорода з села Ракошино прибіг організатор 200-кілометрового шестиденного марафону добра Андрій Козир. Чоловік каже, впродовж 3 годин долав дистанцію 32 кілометри. Стартував марафон 25 березня у Рахові. Почали ми в суботу з Рахова. Кожного дня я долаю приблизно 30-40 кілометрів, в залежності від міста. І наступного дня продовжую там, де я закінчив. Сьогодні я стартував з Ракошина і до Ужгорода. Організували шестиденний марафон добра для збору грошей на дрони для військових, каже Андрій Козир. Так як в Україні йде війна, то хто чим може, так і допомагає. Так само я біжу ту саму дистанцію з Рахова до Ужгорода, поділено на дні. У нас є команда, яка працює в інтернеті, хтось знімає відео, хтось фотографує. Я біжу і тим самим під час цього бігу збираємо кошти. Це другий марафон добра, який організовує Андрій Козир. Чоловік розповідає, перший був 3 роки тому. Ціль була якби згуртувати закарпатців, саме тому я біжу з одного куточка регіону, з Рахова до Ужгорода, і тим самим зробити хорошу справу. Того разу то був збір на закінчення ремонту інфекційного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні в місті Мукачево. Долучитися до марафону добра, який збирає гроші на дрони для військових, можна через соцмережі. Є сторінка, називається «Марафон добра», вона є в Інстаграмі і в Фейсбуці, і в шапці профілю, там є посилання на Монобанку, саме збір на дрони, людина натискає і може скинути будь-яку суму. І хочу сказати, що кожна гривня у цих внесках є важливою. У нас за перші 2 дні переглядів нашого промо-відео було більше 60 тисяч переглядів. Якщо би кожен скинув 3 гривні, навіть 2,50, то ми би вже зібрали необхідну суму. За словами Андрія Козира, наразі зібрали більше 120 тисяч гривень зі 150 необхідних. Триватиме збір грошей до 19-ї години 1 квітня. Привертаючи увагу до цієї проблеми, так як треба нагадати нам, що наш спокій – це завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нас на півдні і сході України, то ми маємо допомагати, чим можемо. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.